Брати і сестри в Єсусі Христі, люди доброї волі, сердечно усіх вас віншую со святом Пасхи Христової. 3 жінки, які споткали Єсуса Христа у Великодню раницю, відкрили эту правду о пустой могиле. Я жадаю вам такой веры, жадаю веры апостола Петра і апостола Іоанна, які з радістю другим апостолам, учням обвіщали об воскресенні Ісуса Христа. Я жадаю усім вам надії, яка випливає з нашої християнської віри, той надії, якою мірі учні, ідучи у Емаус, коли запросили подорожника, щоб він спожив з ними вечеру і остався з ними ніч переночувати. Коли при ламанні хліба і благословенні вони познали свого наставника. Я жадаю вам такої віри, жадаю любові, яка не скончиться ні в цьому житті, а так само не у вічності. Я жадаю, щоб ця любов, не ніколи любов до Бога, це перша і найважніша заповідь «Люби Бога свого», щоб ми його у цей не тільки великодний час, великодний період, але все земне життя і пронести праз усе життя. Христос воскрес, справді воскрес. Алілуя!